До 31 людини збільшилася кількість жертв лісових пожеж в Каліфорнії. Понад пів тисячі лише в одному із округів зникли безвісти. Вогонь повипалював цілі райони міст, ліси та сільськогосподарські угіддя. Через суху погоду та вітри пожежникам не вдається приборкати вогонь. Частина каліфорнійського міста Санта-Роза перетворилася на згарище. Цілі райони тут випалила лісова пожежа. Загалом стихія зачепила 4,5 тисячі будівель на території штату. Понад 20 тисяч людей евакуювали із зони ризику. Це справжній апокаліпсис, це ненормально. Я сам з Каліфорнії, так, тут дуже сухо і я звик до пожеж, але нічого такого ніколи не бачив у містах. Чотири пожежі спалахнули на півночі Каліфорнії ще в неділю. Відтоді вогонь охопив майже 70 тисяч гектарів. Найбільше постраждали округи Сонома і Юба. Чимало шкоди полум'я завдало і в околицях долини Напа, де розташований центр місцевого виноробства. Зі стихією борються понад 8 тисяч пожежників. Ситуацію ускладнює спека та сильний вітер. Тут дуже сухо, вологість подекуди лише 8%. Вітри в деяких місцях сягають 60 кілометрів за годину. Причини займань досі невідомі. Та за попередньою версією, вогонь спалахнув через обрив електромереж. Ліквідація наслідків коштуватиме багато грошей, підуть десятки мільярдів. Президент визнав це стихійним лихом, як у Техасі чи Флориді. Ми мусимо бути готові впоратися із цією ситуацією. Влада штату оголосила надзвичайний стан. Ця пожежа вважається найсмертоноснішою в штаті від 91-го року. Віталія Кушмрук, новини телеканал «Інтер».